Засвіти в серцях наших, владику чоловіколюбче, не тлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі, бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем. Присвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть син чоловічий, бо його Бог назнаменував. Вони ж мовили до нього. Що нам робити, щоб діла Божі чинити? Ісус у відповідь сказав їм: Діло Боже є вірувати в того, кого Він послав. Вони сказали, який знак робиш, щоб ми побачили і увірували в тебе? Що чиниш? Батьки наші їли в пустині манну, як написано, дав їм їсти хліб з неба. Ісус сказав їм істинно, істинно кажу вам. Не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба, бо хліб Божий є той, що з неба сходить і дає життя світові. Є цікаво, що в сьогоднішньому євангельському уривку, який інтерпретує подію на пустелі, коли Ісус розмножив хліб і численні їли і наситилися цим хлібом. Цікаво є, що юдеї продовжують запитувати Ісуса про знаки, про якесь знамення, яке мало б стати для них ключовим, щоб увірувати. Ми вже чули, як Ісус говорив до Нікодима про те, що Син чоловічий має бути піднесений, і, пригадуючи також слова пророків, що будуть споглядати на того, кого пробили, кому пробили бік. Сьогодні. Ісус запрошує юдеїв ще раз, неначе подивитися і переглянути історію їхнього спасіння. Вони згадують чудо, ївши хліб, згадують чудо, яке відбулося за Мойсея, через молитву Мойсея, але чудо, яке зробив насправді Бог. І тут Ісус показує, що їхній спосіб інтерпретувати події насправді не є добрим, тому що говорять за Мойсея, за манну, але насправді не Мойсей дав манну їсти. Не Мойсей дав їм хліб з неба, манху. Але це був Господь. І, власне, забуваючи того, хто їх випровадив з Єгипту, того, хто їх нагодував, того, хто їх напоїв водою, того, хто за них дбав. А пам'ятаючи тільки своїх провідників, забувають і зраджують вірі, того. Хто їх покликав до життя, вірить того, хто об'явив їм своє ім'я. Тому Ісус ще раз запрошує їх переглянути, неначе звернути увагу, поглянути в своєму серці, тобто переглянути свій досвід, запитуючи, хто справді є тим, хто дає, дає хліб життя, хто відповідає на, твій, на твою потребу голоду. І навіть тепер, каже, повторює Ісус, що. Отець, який дає правдивий хліб з неба, ще раз дає інший хліб життя, який, який є його єдинородним сином, який сходить з неба, щоб ми мали життя. Господи Ісусе, Ти є хліб з неба, ти є хліб, який дає життя, ти є хліб, який ми споживаємо для того, щоб жити і мати частку разом з тобою. Допоможи нам. Слухати Твоє Слово і ним оживитися наново. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.